Всім привіт! Це перший випуск Пінгвін-шоу, справжнього гік-порадника для любителів кіно, ігор чи гаджетів. Кожного тижня ми відбиратимемо найцікавіші новини для трьох різних рубрик і тішитимо вас, Пінгвобандо, якісним та відбірним контентом. І сьогодні ви побачите. Бен Афлек грається в Лего. Саня кричить на телефон. І я також кричу на телефон. Фітха! А хтось з вас ще пам'ятає Flappy Bird? Гру, яка зіпсувала нерви цілому поколінню. Так от, з'явилась нова гра під назвою Eighth Note, і вона вам, ну, точно сподобається. В цій новій грі потрібно стрибати, але для того, щоб стрибнути якомога вище, потрібно крикнути якомога голосніше. Тож перед грою радимо бахнути кілька домашніх яєчок. Ну а зараз трішки геймплею від пінгвінят. Улюблений домик. Давай. Він тобі з повітря пригне? Да. Ну за щось він же ж зачепився? Щас він упаде. Піду! Пітьха! Чуть-чуть не так. Так, щось тут не прокатило. Дай ключі. Ну, не так, щоб прямо в тій, але вийшла приблизно. Чур, я відповідаю за захист від того великого чувака. Я відповідаю за захист, я вам допомагаю, скільки можу, але ви чомусь завжди програєте зі мною. Працює. Давай. А ну, давай. Працюю тут я. Ого. Ви ж... Я ж сказав, я вам допомогу. Я вам зразу. Ну. Давай. О, що це? А, це кінець рівня. Все. Перемога! Та, походу, ми не пройшли. Реклама. Значить, пройшли. Там було тільки протриматися треба, походу. Так це був. А тепер давайте трішки заспокоїмось. А в цьому нам допоможе нова стелс-схованка Styx Shards of Darkness, яка є продовженням знаменитої Styx Master of Shadows, і побачить світ вже 14 березня, тобто всього за тиждень. Як було згадано вище, гра є справжнім симулятором хованок, оскільки протягом всього проходження вам доведеться ховатися, іноді когось вбивати, та й врешті-решт їх теж ховати. Неважливо. Головне, щоб не кричати. Щоб зіграти у гру, потрібно мати в своєму розпорядженні хоча б 1 ГБ відеопам'яті, 8 ГБ оперативної пам'яті та процесор щонайменше у 2 ядра з потужністю 3,5 ГГц. Ну а ціна гри у Steam складає рівно 30 баксів, що не так і багато, адже Styx мало того, що має неймовірний геймплей, так ще й виглядає неймовірно красиво. Ну і що ще? Ах так! Найцікавішою новиною за останній тиждень для нас став анонс вражаючої Middle-Earth Shadow of War. Може, з назви так просто не здогадаєшся, але гра є продовженням Middle-Earth Shadow of Mordor. Тут вже від слова «Mordor» можна зрозуміти, що як одна, так і інша гра засновані на подіях чудового фентезійного всесвіту Толкіна, Володар Кілець та Гобіт. Зараз про гру відомо не так багато, проте є цілком крутий та динамічний трейлер. Події Shadow of War розгортатимуться між Гобітом та Володаром Кілець і розповідатимуть дещо нову та унікальну історію. А ще, подейкуючи, у грі можна буде осідлати дракона, який, між іншим, не кричить, як наші недоумкуваті Макс і Саня, натомість буде блювати красивим і яскравим полум'ям. Ну а на цьому в мене все. Тож я залюбки передаю слово Санчесу, який розповість вам про новини зі світу гаджетів. Всім привіт! А розпочну я з нової пошти, яка розпочала тестування нової технології iBacon. Вже зараз вона працює у 10 відділеннях міста Київ і допоможе боротися з чергами. Давно час. За задумом, нова фішка дозволить ще на вході до відділення побачити на екрані смартфона інформацію про відправлення і карту клієнта. Звісно, зараз система працює в тестовому режимі, але вже незабаром клієнти зможуть через додаток повідомити персонал відділення про те, що вони вже прийшли отримати посилку. Якщо тестування буде вдалим, то в компанії розглянуть рішення про масштабування технологій і встановлення маячків iBacon у всіх відділеннях Києва та інших міст України. Крім того, в компанії впроваджують пілотний проект, який передбачає виділені каси у відділеннях для прискореного обслуговування клієнтів, в тому числі користувачів мобільного додатка. Головне, щоб тепер не створювалася ще одна черга біля
чистих міток з людьми, у яких не працюють додатки. Так як це, до речі, було у магазинах Amazon, ті, що без продавців і кесирів. А тепер смартфон за 1000 гривень. Цікаво, а саме у таку суму оцінили свої діти ще компанія Kagabi. Над назвою цього чуда вони теж довго не думали. Перед нами мудрофон Kagabi One. Офіційно цей девайс ще не представлений, втім деякі характеристики ми вже знаємо. Наприклад, він отримає найкращий екран і камеру серед бюджетного цінового сегменту. Камера від OmniVision, а дисплей зробили за технологією Shutter Shield. Саме та, що у смартфонах Moto. А поверх нього вліпили ще й Corning Gorilla Glass 3-го покоління. Анонс має відбутися вже цього місяця. Ну а від смартфонів, які, чесно кажучи, вже почали набридати, перейдімо до чогось більш футуристичного. Та навіть фантастичного. Саме так можна описати новий концепт, представлений в рамках Женевського автошоу. Нова автівка, яка створюється спільно з немаловідомим брендом Airbus, складається з трьох частин. Центральним елементом є пасажирська капсула для двох пасажирів. Тут же розташовуються всі елементи управління. Другий модуль – це шасі з електроприводом для пересування по землі. А третій модульний елемент – це такий собі мега-чвертоліт, що піднімає капсулу в повітря. Зрозуміло, що і без автопілота тут не обійшлось. Поки що літається штуковина виключно на комп'ютерних анімаціях. І те, що привезли на автошоу, цілком можливо кардинально відрізнятиметься від того, що ми побачимо не раніше, ніж за кілька років. Втім, уваги ця модульна автівка безумовно заслуговує. Ну а зараз передаю слово Максу. Ну а поки ви не померли від нудьги, слухаючи балаканину Саї, і я вам розповім про найцікавіші новини зі світу кіно. Поки Бен Аффлек грається Лего, епічний режисер Зак Снайдер поділився новою цяцькою Бетмена. Супергерой тепер роз'їжджатиме на оновленому Бетмобілі із доповненими механізмами та зброєю. Машина, як завжди, виглядає круто і по-бійцівському. Але зрештою це звична справа для кажана людини. Фанати ж зможуть оцінити це все вже незабаром цього року. А от інший продюсер вирішив похвалитися бюджетом на могутній фільм «Месники 3». Певні джерела отримали підтвердження, що вартість такого виробництва складе понад 500 мільйонів доларів, а то й цілий мільярд. Чи вистачить цього для зйомок відмінного шедевру, покаже час. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Зовсім нещодавно на екранах з'явилася чергова екранізація славнозвісної історії про Годзіллу. Соня, капець тебе. Однозначно, її обожнюють, пошановують, а також виробляють схожий фільм раз у 12 років. Напевне, дівчину на цю стрічку водити не варто. Проте японська кіноакадемія присудила одразу 7 нагород цьому дивовижному видовищу. Підкрадається запитання, а чи були взагалі конкуренти у такого гіганта, якщо кіно стало абсолютним рекордсменом, зібравши 70 мільйонів доларів по всій Японії? І якщо західні колеги все ж таки тримають планку, то нагороджувати вони зовсім вже не вміють. За попередніми опитуваннями, відома американська церемонія «Оскар» отримала найгірший показник телевізійного рейтингу та впала до 9-річного мінімуму. І так, я сьогодні отримав право назвати людину, яка отримала «Оскар» за чоловічу роль першого плану. Найкращу чоловічу роль. І так, ним став Бен Аффлек за роль у фільмі «Бетмен проти Супермену». Хтось мене кликав? Неочікувано. Мої вітання! Технічна помилка, не звертайте уваги. І ми просимо пробачення за таке. Значить, ну, тоді виходить, Оскар за найкращу чоловічу роль отримав його брат Кейсі Аффлек за роль у фільмі «Манчестер біля моря». Ну, принаймні, Оскар далеко свій не пішов. Програма зібрала навколо себе лише 32 мільйони глядачів, що й не дивно. Адже скандал із плутаниною відбуває будь-яке бажання болювати за свого улюбленця. Проте ми сподіваємося, що у нас такого не станеться. А отже, можете сміливо вболівати за вашого улюбленого пінгвіна. Пінгвіна гіка, пінгвіна геймера або пінгвіна кіномана. Головне, щоб не за Бена. Ай, ти дитина, Бен. Отже, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео, поширюйте наше відео, розповідайте про нас друзям і до зустрічі рівно за тиждень. Бувайте! Всім привіт! Це справжній випуск Пінгвін Шоу, справжнього гік-порадника для любителів. Я запуталась. Проте ми сподіваємось, що у нас такого не станеться. А отже, сміло вболівайте за вашого улюбленого пінгвіна. Пінгвіна гіка, пінгвіна геймера або пінгвіна кіномана.